Наступного тижня машини «Фантоми» випускаєте на українські дороги. Їх багато буде чи ні? Це також новинка, яка побачить буквально вже наступного тижня наші українці. Це, ну, але, власне, не побачать, а відчують більше. Це поліцейські під прикриттям, які будуть слідкувати таємно за дотриманням правил дорожнього руху. Автомобіль без розпізнавальних знаків може фіксувати багато об'єктів одночасно, як автомобіль, який їдуть навзустріч, так і поряд з цим автомобілем. І система буде передавати інформацію, і будуть особі такі виписувати штраф за перевищення швидкості.